6 поранених за вихідні. Дніпровська лікарня Мечникова приймає нові борти з фронту. Бійці із Авдіївки, Мар'їнки, Широкіного, Водяного та Попасної. Усі в тяжкому стані. Трьох доправили до лікарні непритомними. Нині всі в реанімації. Ранення всі мінозривні, крайне тяжкі. Осложняється тим, що доставляються бійці не одразу. Є кровопотери. Є загроза інфекції. Одному з бійців, 43-річному контрактникові із Харкова, уламками міни сильно скалічило ноги. Поранення зазнав неподалік Мар'їнки. Прикривав автівку з побратимами, яка рушала на бойове завдання. До лікарні він потрапив із великою крововтратою. Медики кажуть, через тяжкість поранення одну з кінців доведеться ампутувати. І те, що дуже крайне складно зібрати в місті. Особливо для того, щоб чоловік заходив. А цього бійця вже прооперували. Скалками міни 25-річному воякові посікло живота, ноги та руки. Під обстріл бойовиків він потрапив біля шахти Бутівки під час чергування на блокпості. Геслом накривають. Там, ну, то працює спеціально, видно, не б'ють точно, ідеально і точно. Нині реанімаційний відділок заповнено пораненими ущерть. Лише за останній тиждень до лікарні Мечникова доправили 16 поранених, 10 у вкрай тяжкому стані.